«17 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 2 березня, 1464-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. У Криму має бути створена національна автономія кримсько-татарського народу. На цьому наголосив президент України Петро Порошенко під час вручення нагороди Героя України брату закатованого в Криму Ришата Аметова. Глава держави зауважив, що українська влада давно мала би вирішити питання про зміну статусу Криму. Самое главное для нашего народа – это наша национальная автономия, территориальная. И будьте уверены, вы останетесь в памяти нашего народа как борец за независимую Украину и как борец за наш народ. Дякую. Я хотів би сказати, що Україна давно мала б зробити національну автономію кримськотатарського народу в Криму. І, можливо, би ситуація розвивалася по-іншому. Золоту зірку Героя України Ришата Аметова президент вручив його брату Рефату. За свою сміливість і патріотизм, вважає гарант, Ришат Аметов назавжди став героєм і для України, і для кримських татар. Але він живий. Він живий в пам'яті кримсько-татарського народу. Ставши не просто героєм, а символом. Символом боротьби за Крим і надії на те, що ми Крим повернемо. Я прошу вас, господин президент, чтобы приложить усилия, чтобы найти виновных в смерти, задержать их и наказать. Ришата Аметова викрали 3 березня 2014-го просто з-під будівлі Ради міністрів Криму. Під час його одиночного пікету проти референдуму його понівечене тіло знайшли 15 березня. Окупанти мають намір обстежити час на ознайомлення з матеріалами справи для Бахчисарайської четвірки, яку звинувачують у тероризмі. До цього термін розгляду був необмежений. Ремзім Аметов та його захист мають ознайомитися зі справою до 14 березня. Політв'язнів Ремзім Аметова, Енвера Мамутова, Рустема Більтарова та Зеврія Псаїтова до суду заводять по черзі та оголошують рішення. Засідання ще триває. Впервые такое, то есть до этого я не знал, такого случая еще не было, чтобы были подобные суды именно по ограничению. Хотят в скорейшем времени это уже закончить и, наверное, уже передавать дело туда, в Ростовский суд. В апреле месяце подходит срок, вот, последнее избрание меры пресечения. Так звану Бахчисарайську четвірку Ремзім Аметова, Енвера Мамутова, Рустема Більтарова та Зеврія Псаїтова окупанти вже майже 2 роки тримають у СІЗО за звинуваченнями у причетності до організації Хізбут Тахрір. І як підозрюють адвокати та родичі Бахчисарайської четвірки, російська ФСБ хоче якомога швидше етапувати затриманих кримців до Ростова-на-Дону. Перша перемога. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму вперше скасував штраф за одиночний пікет Рустема Мустафаєва. Апеляційну скаргу задовольнили щодо кількох десятків аналогічних справ, що розглядалися раніше. Вироки були лише обвинувальні. Інші ж скарги Енверу Мустафаєву та Ісмаїлу Абібулаєву не задовольнили. Залишили в силі вирок суду першої інстанції. Чоловіки мають сплатити 10-тисячні штрафи через те, що вийшли на одиночні пікети. Это, конечно же, прогресс и нонсенс. Альхамдулилля, это хоть небольшая, но тем не менее победа в нашем деле. Основанием для прекращения рассмотрения дела было то, что были нарушены судебные нормы и процессуальные нормы порядок суда первой инстанции. Торік, 14 жовтня, більше сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслом «Кримські татари – не терористи». Окупаційна влада Криму об'єднала ці протести в один масовий мітинг, назвавши його несанкціонованим, та оштрафувала понад 80 пікетчиків. Окупаційний суд продовжив домашній арешт 2 фігурантам так званої справи 26 лютого Мустафі Даграмеджі і Алі Асанову.
Цього вимагали окупаційні прокурори. Вони вже закінчили оголошувати матеріали справи. У зв'язку з цим захист попросив відкласти засідання, аби мати час на підготовку усіх необхідних документів. Ну, как и обычно, суд удовлетворил это и продлил ребятам еще на месяц меру пресечения в виде домашнего ареста. Следующее заседание у нас назначено на 15 марта, 13:00. И на этом судебном заседании будут рассматриваться ходатайства стороны защиты. Також серед фігурантів справи 26 лютого Арсен Юнусов, Ескандер Кантеміров та Ескандер Мірвалієв. Усіх їх окупанти звинувачують в заворушеннях під час мітингу за цілісність України під Верховною Радою Криму 26 лютого 2014-го. У Києві судитимуть Дмитра Полонського. До окупації він був депутатом Сімфропольської міськради, а під час анексії обіймав посаду міністра інформаційної політики. Пізніше став заступником голови окупаційного уряду Криму. Прокуратура Автономної Республіки Крим звинувачує його в державній зраді. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Обвинувальний акт вже направили до суду. Використовуючи свою посаду, давав відповідні накази щодо участі, залучення людей до інформування і участі у незаконному референдумі. Під час засідань нелегітимного уряду здійснював переходу на російське законодавство. Зібрано достатньо доказів для того, щоб скерувати до суду обвинувальний акт. Польща розпочала екстрені поставки газу до України. Компанія «Нафтогаз» підписала терміновий місячний контракт із польським газотрейдером на постачання понад 60 мільйонів кубометрів блакитного палива. Тим часом в російському «Газпромі» розпочали процедуру розірвання контрактів з «Нафтогазом» та постачання і транзит газу. Про це заявив глава правління «Газпрому» Олексій Міллер. Сьогодні ж зранку міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик повідомив, що Україна скорочує споживання природного газу і вводить надзвичайний стан в енергетиці через те, що Росія зменшила тиск подачі транзитного газу. Відсьогодні генеруючі компанії переходять на мазут, а школи і дитячі садки рекомендовано закрити до 6 березня включно. НАК «Нафтогаз України» стикнувся з дисбалансом в загальному балансі нашої держави порядка 15-20 мільйонів кубів газу. Було введено в план, національний план дій. Він передбачає, перше, перевід генеруючих компаній з газу на мазут. Це дасть нам можливість економити порядка 15-20 мільйонів кубів газу в добу. Вчора зменшили тиск у газовій трубі і зменшили поставки Україні. Це така сама відповідь від тої банди з Кремля, які роблять все для того, щоб у ці холодні дні заморозили Україну і затягнути зашморг на шиї України газовий. Але ми цьому не піддамося. Діями Росії занепокоєна Європа. Віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович оприлюднив заяву, де закликав сторони до тристоронніх перемовин. Уже в Києві з полону бойовиків на контрольовану Україною територію повернулися два прикордонники – Богдан Марцьонь та Ігор Дзюбак. Вони вже зустрілися із своїми рідними у столиці. Далі на них чекає реабілітація у госпіталі Держприкордонслужби. Росіяни викрали прикордонників на Сумщині торік, 3 жовтня. Сьогодні зранку їх обміняли на двох російських ФСБшників, які незаконно перетнули адмінкордони з Кримом торік у липні. Богдан Марцьонь та Ігор Дзюбак вже встигли розповісти журналістам, що робитимуть найближчим часом. Що першим ділом зробити сьогодні вдома? Йому дружину свою поцілую, скажу, як не сильно кохаю, маму свою, на жаль, це не вийшло пізніше. Це саме, що хочеться, це своїх рідних бачити. А ви? З мамою порозмовляю, спитаю, як родичів. Так все.
Смерть у ліфті. Жінка і 6-місячне немовля загинули через обвал підйомника у будинку на вулиці Балаклавській у Сімферополі. Трагедія сталася сьогодні по обіді. Місцеві жителі кажуть, багато разів зверталися до різних організацій, аби ліфт відремонтували, однак скрізь отримували відмовку, що його термін експлуатації завершується 2020-го. Лифт ломался постоянно. Проблема с электроникой была. Общался с лифтером. Там знакомая тетя Света, которая здесь работу выполняла сразу. И подметала, она же и лифтер. У них нет претензий нет. Но претензий к начальству, который организовывает эти вещи. Старые. Ну, относительно нет. Сколько этим домам? 25-30 лет, а сколько лифтов. Электроника, соответственно, тех же годов. Никто ее не менял. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарської шостій». Зараз на АТР програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.